У нас дана сфера діяльності ще мало поширена, щоб трактори працювали із такими мульчерами, друзі, тому що дуже багато розліснених посадок. Бачите, наскільки близько вона до лісополоси, верніше, лісополоса близько до поля. І от зараз покажу вам унікальний трактор в сегменті 200 кінських сил. Тому що такі трактори, чи верніше, такі мульчери, як правило, працюють із тракторами там, ну, десь 300 мінімум сил. А зараз трактор 235 кінських сил компанії Valtra із реверсивним постом, бачите, в оператора кермо знаходиться ззаду, позаду, і мульчер розпрацює на глибину, я думаю, сантиметрів до 30 точно. Бачите, розчистили посадочку. І ще скільки? Метрів 10 поля просто гуляло. Тому що посадка заросла. І дорогу вже перенесли набагато далі. І зараз, відповідно, ось такі мульчери, працюючи, окультурюють цю всю площу. І перетворюють на доступну для обробітку. Для нього взагалі немає перешкоди. Невеличкі пеньочки трапляються. І він їх просто прокоптує. Таке маленьке кермо в оператора, яке дублюється, і ось дивіться, добирається до великого пеньочка. Який попався пенючок.
торф. Перебиває на торф фреза своїми молоточками. Подивіться, яка земля залишається ідеальна. Після такого обробітку. І що цікаво, дивіться, вон стоїть ще не вирубана частина лісополоси. Лісополоса сама по собі, бачите, залишається. Вона залишається, але вона при цьому звужується, тому що дуже багато позаростало всього. Так само якось тут. Швидкість велика дуже, да? Більше немає. Більше немає. От бачите, для цих цілей, як правило, беруть трактора із безступінчатою коробкою варіо, типу фенда, який може там від 30 метрів в час їхати навіть. І там дуже повільно він сунеться, а тут... Дуже зараз мокро він лізе. Лізе дуже сильно, так. Да. І забивається, в принципі, але, ну, пух. Ну, слухайте, ви... Того пенька за декілька проходів вперед-назад, і його розсейкали навіть із цією коробкою передач, ступінчатою. Тут же ж на цьому, на рулі стоїть, теж ж, да, реверс у вас, ви вперед-назад реверсуєте? Так. На цьому, да, ну. Тут ще у нас є на тормоза, на тормоз нажав, він став. Угу. Тут не треба, ми стеклянням не пользуємося. Угу. Вообще. Ти теж будете розсейкувати, так? Да? Колись? Так, да, це вже ось вони доріжуть, це заходить на цей об'єкт. Це щось до дороги була. Ну це я дивлюся, метрів мінімум 10. Ну. Поля. Да, поля. Да. Це ж поле все, оце все має бути. А це воно заросло аж куди? Да, аж до того лісу. Ну. І це ж скрізь таке, навколо всіх оцих полів. Скільки землі просто витрачається на те, що дерева смокчуть. А воно ж навіть під деревами нічого не росте. А ми від дерев ще тікаємо, бо воно як не дзеркала відіб'є, то що? А чим оце обрізаєте? Це вручну це все розрізає? У нас є жінки тут, бригада. А було, залетіло від гусінічного трактора трак. І він його вхватив і запхав в барабан. Ого. То сварщик півдня вирізав. Жесть. Було зуба відбило. Угу. Дуже боїться каміння. Ну так. Да. Ну це він на скільки? Сантиметрів на 30, мабуть, лізе в землю? Ні, в нього норма 20. 20? 20. Ну, навіть 20 це вже обробіток. Причому тут ось, якби ця земля була достигша вже, то це вже був би пух. Тобто можна спокійно вже сіяти, садити все, що завгодно. Бачили, як це бомба. Я ж кажу, що там ще вони не сильно забрали гілки, якщо ще забрати гілки нормально, то там кріп, петрушку можна сіяти. Да, ні, так там... Як два сліда робив, то взагалі. Ми робимо в ту сторону, грунтова фреза. РТКшкою, якраз ідеально, в ту сторону, назад. Там овочі можна висаджувати. А після цієї фрези ми пускаємо тяжелу дискову борону. Є ще така на 40 сантиметрів. Та в нас клієнта є. До речі, треба глибше, тому що плуг все одно зачіпатиме. Звичайно, але ми будемо дискувати. Ми ще перший рік там не... Цього року я громіше був. Одеса витримала. Так, Одеса. Одеса. Ну там ще механічний обробіток, ще робити. Перший рік не сіємо. Ні, перший рік ніколи. Йому треба повільніше. Бо він проскакує просто його. Тоді на автоматі, фенд, той, що він з CVT-шкою. Безступінчаста коробка треба. Для таких штук треба безступінчаста. Наше господарство розташоване в Ільнецькому районі Вінницької області. В обробітку 1800 гектар, плюс-мінус. Самі розумієте, вони постійно міняються. Традиційний обробіток, так як вирощуємо цукровий буряк, основні культури для вирощування – соняшник, кукурудза, цукровий буряк, озима пшениця, ріпак, соя. Також постійно зараз пробуємо вводити в сівозміну просо, бо досить цікава по сухості, яка культура, грунти, легкі суглинисті. Технологія, яку використовуєте? Суто традиційна оранка, глибоке рихлення
після сонячного дискування і потім посів пшениці. А так оранка обов'язково, ну, або глибоке рихлення після цукрового буряку. А чому саме після цукрового буряка? Найбільше робиться ущільнення ґрунту, і ми розуміємо, що будь-які технічні операції на полі з цукровим буряком дають найбільше ймовірність утворення кірки підшкірної. Ну, підошви. Що сієте після буряка одразу? Ідеально сіяти, звичайно, що ячмінь, ну, культура не сильно прибуткова, сіємо соняшник. А, ну, в принципі, соняшники якраз добре і відгукуються на глибоке рихлення. Але після буряка соняшник завжди мінус тона 0,7 центнера, 7 центнерів 100%. Буряк – це така культура, яка витягує по максимуму все. Але, самі розумієте, цукор – внутрішній продукт, який ми бачимо 100% продажу. Звичайно, що ціна коливається, мені здається, ще гірше, ніж на світових ринках на пшеницю, на кукурудзу, бо багато виробників всередині, мале споживання. Але культура стабільна, ми нею хлопці вже давно вирощують, бо я тут з 18-го року, господарство вже працює з 2001 року, ще й до того працював райгосп, потім був переведений в господарство. Постійно вирощується цукровий буряк, досвід є, і земля цікава для цукрового буряку, тому що на глині воно все-таки вологого затримка більше, і цукровий буряк дає свій плюс. А скільки збираєте з тон і з гектара? Ну, в минулому році було 540 центнерів. Ми не граємося так буряком, не входимо в руки, у нас є створена сівозміна, і ми по ній тихесенько собі працюємо. Приблизно 100-150 гектарів буряка щороку вирощується. Ну, але ж більшість господарств, що вирощують буряк, кажуть, що це сама рентабельна культура. Не буду спорити, 100% вона найбільш рентабельна, але є свої питання. Ми все-таки буряк треба розглядати в розрізі років, а не суто як однорічний отримання прибутку. Буряк з собою тягне, перш за все, попередником обов'язково має бути озима пшениця, яка показує несильну прибутковість, і наступна культура сильно страждає. Тобто, ну, це просто для сівозміни. Якщо рахувати 3 роки, звичайно, що він цікавий. В рік, коли ми його збираємо, ми завжди раді цифрам. Гірчицю пробували, просо, гречка, горох. Оце такі культури. Ну, вернулись до ріпаку, тому що побачили, що останні роки досить з ріпаком є цікава ситуація. Він прибутковий. Але в нашому баченні ріпак з цукровим буряком, їм тяжко двом жити. Тому що однакові хвороби, все-таки нематода, і є з ними питання. Якщо би все б ідеально, то ріпак не варто вирощувати, якщо ви стараєтесь вирощувати постійно цукровий буряк. У вас постійно сівозмінний цукровий буряк. Все-таки ті поля не варто використовувати. Ну, все-таки, мабуть, ріпак він більш схильний до різних хвороб, до вимерзання. Так, але цікава прибутковість. Він 100%. Будь-які озимі культури, які висівати, вони всі ризикові. Бо ти не розумієш, буде волога, не буде волога. Ти завжди сієш в сухе і надієшся на, що там щось повезе, випаде сніг. Тому теоретично всі озимі культури високоризикові. Ріпак ще більш-менш цікавий, а от пшениця – це під питанням. Хоча озимий ячмінь також цікавіший набагато, ніж ярий ячмінь. Але все питання з вологозабезпеченням, і ми бачимо постійну тенденцію до того, що вологи буде менше. Я дивлюсь, ви на сівалку поставили рідкі добрива. У нас на всіх сівалках рідкі добрива. Ми вже з 2000 року користуємося рідкими. Попап, в рядок, на насінину. Тільки рідкими чи сухих трохи? Ні, ми сухі кидали в рядок. 20-21 рік. Рідке по насінині, попап технологія. Зараз ще поміняли, ми стараємося компенсувати всю недостачу з осені фосфором і калієм. А в рядок вносити суто для старту набагато менші норми. Майже наполовину зменшили норми внесення в рядок мінеральних, плюс обов'язково на насінину швидкий фосфор для пришвидшення, для утворення дружніших сходів. Оце так. Пробували на пшеницю. Пшеницю тяжко ідентифікувати. На соняшнику в перший рік використання рідкого добрива, РКД це було 8,24, отримали плюсом 4 центнери по соняшнику.
це ще був ще цікавий рік, 20-й. Він якраз відбив затрати на все обладнання і показав якийсь свій результат. Якими тракторами користуєтесь? До Вальтер у нас були два МТЗ-1221, які тягали сівалки. Була найбільша проблема, що не витягав мотор, і гідравліка не витримувала постійного підйому опускання. Зараз їмо двома вальтрами. Дві вальтри, одна вальтра версія Версу, а друга версія Active. У версії Версу свій власний комп'ютер SmartTouch, якщо я не помиляюсь, так? SmartTouch. В цій версії Active поставлений Trimble. А чому ви так взяли два в двох різних комплектаціях? Все підкупили ціною. Все ціна. Ага. Ми розуміємо, що база така сама, мотор такий самий. Суттєва була різниця в ціні між тим і тим трактором. Все-таки це краща версія. І стараємося зараз, у нас все обладнання повністю на Trimble. Ми хочемо все уніфікувати під Trimble. Скоріше, може, ще і цей переведемо на Trimble. На сьогоднішній момент 100% історично брали би кращу версію Versu. В версії Versu всі регулювання клапанів електричні, менше набагато ручної роботи, що воно все-таки відволікає. Бо оператор все-таки має дивитися за тим приладом, що сіє або оприскує, а не ще себе загружати мозок якимись перевертаннями, переключанням. Тому, якщо б була можливість, зразу би брали би Versu. Таки взяли в Версу. Так. Але цей трактор був зразу законтрактований після того, як був куплений цей. Ага. Просто вже по контракту в 2022 році нам його поставили. Скільки вже напрацювали на тракторах? Хлопці підскажуть точніше. 1500 на того, на цьому. На цьому 1500, ну це новіший. Це новіший, так. А на цьому 2000? 2400. Це Т-235, а ця Т-234. А, тобто попередня ще серія. Так, да? Це попередня серія. Угу. Які роботи робите ними? Всі. В цьому році вже буде закриття вологи, бо є шлейфооборона технополівська. Посів, оприскування, оранка, 100% оранка. Потім причіпаємо перегрузчика на рівних ділянках. Чіпали компактомат восьмиметровий, фарматівський. Звичайно, що на горбках тяжко, тому що легкий трактор, там треба більше його догрузити. Ну для восьмиметрового там десь 300, мабуть, треба. Ні, вони їздив, хлопці пробували, але на рівних ділянках, ми зразу говоримо. Краснянка. А, Краснянка 5,5 тяжка. Вона нормальна дуже. Восьмерка це більше як виключення, але... Як виключення, але говорять, що є можливість в крайніх ситуаціях. Компактомат треба необхідну швидкість для нормального виробітку. На цей трактор була зразу куплена резина вузька з парка, бо він сіє буряк. А, так само культивація міжядна буряка також. Що може до того трактора? Можливо. Плюс на цьому тракторі, ну на будь-якому, є ще розліснювач Сулконе. Ми чистимо посадки, забираємо коріння. Він до 20 см. Ну не 20, 18 бере. Подрібнює всю деревину. Перебиває землю, робить підпосів петрушки кропу. А плюс розкидач. Ще до трактора причіплений розкидач. Це 2,5-кубовий кун Раух. Так. Колір такий цікавий в нього. Так. Коричневий. А ще ззаду руль є. Це трактор лісний, лісна версія, ззаду є поворотне крісло, руль. Ну, руль був спочатку як іграшка, але в цій штуці розліснювачу він себе показує найкраще. Хоч шию так не болить. А він ставиться тут? Чи він... А, він є там, подивіться там. Ага. Там ще стюардеса їздить в нього. По п'ятницям. Чи кожен день? Все, завтра приїду. Завтра приїду.
Наскільки такий трактор був дорожчий, чим звичайна версія? Ну, десь на 11 тисяч євро. З реверсом. Мульчувач тоді, коли ви купили? Вже після того, як взяли трактор? Мульчувач ми законтрактували в 2021 році. В 22-му сильно затягнули пояс і купили його, бо він не дешевий. Це міні-манітушка. Ну і то, 62 тисячі євро. Ну, на той момент манітушка скільки коштувала? Так. Ну, не кошти трошки. Ну, беушне, беушне. Ми себе за беушні. Ми за нове. Тобто поворотний пост виходить як бонус, та, який побачив на цьому найкраще. Так як річ. В тракторі є ходозмеш. Але вище це вирішити. Ну, світло в нього гірше, ніж цього. Що гірше? По дефолту, поняв? Світло. Це ж була демна версія. Ага. Було все розблоковано на моніторі, але світло гірше, ніж в цьому. В цьому може набагато кращого освітлення було. І... А тут галогенки, так? Менше ламп. Менше ламп. Ну, це не дуже. Вас переважно 8 ламп на трактор, а тут було тільки 4. Ага. Навіть не 8, а 10. Ну, візуально, бачите, якщо там по 2 фари. Так. Ну, але ми, фари це таке. Фари це таке, що можна доставити хоч 100. Хоч 100 можна поставити. Ну, це єдине, бо це була демо-версія лісна. Ця функція дуже класна. І смартач. Звичайно, що смартач. Зараз би брали смартач обов'язково. Незважаючи ні на що, смартач дає свої плюси. Ну, простіше. Там ті ручки. Ні, ну прикольніше. Не знаю, мені той простіше. Цей також дуже класний. Смартачем, звичайно, що смартач був би плюс. І ми б брали б 710-ї резини, якщо б зараз було б рішення. Це для важких робіт чи це для всіх робіт? Я думаю, що для всіх робіт. От якщо 710, людина буде дивитися, яка думає зараз, да, як для всіх робіт. Там не сильно більше вага трактора, але 710 резина все-таки дає краще щеблення. Більше катокотак. Так, більше. І можна більше опустити резину тиски. Вона все-таки 710 було б ідеально. Ну, але все було законтрактовано. А передню теж ширшу? Так, передню також 600. Зараз 540, здається, 540? Так? 540? Так. Да, 540. Також би 600. Так, 650. Так, а це б було 700. 710-ка, передня 600-ка, так? Якщо не помиляюся. Ну, хлопці поставили цього трактора з розблокованим 7 ДРТК на смартач. Ну, мені здається, ви не шкодуєте, що тут є смартач. Не шкодуємо, але є питання, які вже далі. Хто буде мати його перший, смартач ідеальне рішення. Супер. Воно все збалансоване, набагато стабільніше працює. Ну, менше функцій, майже John Deere. Тільки ще зелененько трохи і все. Так, а що John Deere? В John Deere немає таких моніторів. Не в тому суті. Я говорю, що повністю все вже заключено, розворотні полоси. А, активації поділи... всі є. Так, всі активації тут є. А тут були активації. По точному землеросту. Так, так. А воно дало свій плюс. Угу. Плюс ісубасна розетка. У нас всі причіпні, всі на ісубасі. Так. Угу. І оприскувачі, і розкидачі. Ще би цю штуку на ісобас ще не знаю, але ви, треба видивити. І вони, виходить, що диференційовано вносять мінеральні добрива? Це диференційовано вносять, поки агроном не знає. Ні-ні, вони теоретично в цьому році ми будемо якраз пробувати. Бо питань до точного землеробства, чим ти більше його копаєш, тим розумієш, що ти нічого не розумієш. У нас є поле, яке постійно, як не перевіряєш, є зона прямокутної непродуктивності. Всі думають, чого ж вона не дає. А виявляється, що на тому клині, сітки в цій ометниці, там лісок був. А воно там постійно погано росте, хоча прямокутне. Там була посадка. А потім в точному землеробстві воно ж мені каже, що тут не вистачає міді, марганцю. А там тупо воно ціле життя так і буде. Воно вже скільки років пройшло, а воно все одно показує зону. Не однорідно. Ніяк не зміниш? А от зміню. Тільки питання далі. Я зможу всі свої подальші дії агрономічні проводити ідентично однаково, щоб ще щось не помінялося. Бо на тому полі є ще кусок, де був кукурудза і ярий ячмінь. Це було у 18-му році. Кожен рік воно показує різницю в урожаї. Просто, виходить, варто просто знати про ту ділянку і... Варто раз зробити. Витягнути під якийсь певний рівень і кожного року надіятися, що ти все правильно зробиш. Бо кожна інша подія, яку ти робиш, неправильно, вона впливає на ту саму далі річ. Щось не тоді зібрано, дощ перетягнув, 10-15 днів збору вже, воно все дає своє. І воно далі створює ту неоднорідність.
Тобто ідеально витягнути, це треба розуміти, що ти технічно готовий всі процедури, які ти робиш на полі, роботи, зробити ідеально, правильно. Оце перше треба зробити. А потім вже займатися тоді точним землеробством і витягувати все поле під один рівень. Всі чомусь думають, що якщо в тебе точне землеробство, то ти відповідальність перекладаєш на машину, так, на комп'ютер, який розрахує тобі щось там, точно внесе. Але... Це настільки хибна думка, яка далі несе ще далі проблеми. Вона неправильно рознесе. Той самий OneSoil безкоштовний показує, що тут недостатньо елементу, а він там достатньо. Просто 2-3 роки тому там була якась помилка людська. Не помилка, банально не зійшлися всі зірки, щоб правильно зробити агротехнологію. Все. І ти маєш ту проблему, і ти думаєш, блін, там щось немає мікроелемент, а там все набагато банальніше. Тому зараз ми боремося за те, щоб перше зробити всі речі правильно, без зміни, а далі вже тоді поліземо виправляти. І то тільки на тих полях, де паї скоро не закінчиться. Бо в нас, як в будь-якому бізнесі, є цікава річ. Закінчення паїв. Оренда. Та оренда. Яка вона планова, не планова. Тут, напевно, це всіх, так. Ні, то від того і першого, напевно, треба це розуміти. Це як один із елементів точного землеробства, щоб дивитися ще, коли там закінчить. Коли вийде пай. Коли вийде пай, да. Так. Це набагато точніше. А скажіть таке питання, чому Valtra? Чому Valtra? Ви ж, мабуть, вибрали з якихось декількох брендів. Там, перше, що підкупила Valtra, передня підресорена підвіска. Вона все-таки дає якийсь комфорт і дає краще швидкість. На цей момент, коли вибирались трактори, все, що пропонувалось на ринку, було без нього. Після цього масово вже всі почали, всі пропонують з підресорене. Valtra на цей момент була єдина, яка була з підресорене. Розглядали і Puma, розглядали і Erco, шосту John Deere, розглядали Massey Ferguson. Ну, підресорене не було в цей момент. А зараз вони всі як по стандарту, вже інакше ніхто не пропонує. Ну, не всі. Не по стандарту, але більш доступніше. Переважно, кому вже старається, хтось дає запит, вони говорять, у нас вже є така пропозиція. До того не було такої пропозиції. Я сказав би, хто розуміє, що це дає. Це, да? Я думаю, може краще хлопці завтатися, бо хлопці найкраще відчувають. Не жорсткий. Комфортний, набагато комфортніше, якщо взяти навіть порівняно з кейсом. Відробляєш зміну і ти виходиш бодрачком, та відробляєш на кейсу і зміну. Яліною волочеш додому. Да. Там кабіна. І то ж теж іномарка. Намертво. Да. Тут передня пнема набагато спасає ситуацію. Це трактор зроблений для людей. Да, дуже комфортний. Ну, роботи ви схожі робите ними, що кейсом, що Valtra? Да, да. Ми за економію, якщо можна озвучити, то трохи там страшна економія. Економіка, наприклад, в плані тому, що відсоток пробуксовочки, я думаю, що він якийсь певний відсоток зменшує, ось, і відповідно це ж витрата палива. Підресорний міст. Він економний. Звичайно. Він економний, порівняно. Різниця мінімум на Оренці з 340-овим кейсом, мінімум, з такою самою глибиною, мінімум, 3 літри. Ну це кейс із більшим плугом іде? Ми міряємо на гектар. На гектар. Ми все міряємо на гектар. Швидкість, що хтось скаже, що буде кейс швидше робити, не факт. Воно переважно все вкладається в рамки виміряння. Але 3 літри на гектар він 100% економить. На деяких полях і 5. Але 5 ми собі за ціль не ставимо, а нам хоч 3. 3 вже. А це суттєва різниця. Якщо рахувати, що кейс на Оренку бере 22-21, то 3 літри це більше ніж 10%. Це суттєва різниця. Глибоке рихлення. Звичайно, якщо був би сильніший трактор, також я думаю, що на глибокому рихленні він також би своє показав економію. І за сезон скільки ви економите на паливі? На паливі, якщо так рахувати, десь приблизно різниця між цим трактором і кейсом, це 4 тисячі євро економиться на паливі. По тих роботах, що вони роблять? Считайте, я в цьому сезоні зграв приблизно 1000 гектарів. Вальтрою зграв. Вальтрою? Це з яким плугом? Велесом. Велес 5-1 плуг. 5+1. Шестикорпусний. Шестикорпусний, так. І йде він з ним. Середня витрата вийшла 17,5. 17,5. А яка швидкість? З якою швидкістю? 9. 9 кіл. До 10 кіл. Чудово. Ну і є і поля, де 3. Ну так, ми там, конечно, де розчищуємо. Там пробуксовка була мокро і горбі. Де якраз розчищували посадки. Так. А там дуже весело.
Але потянув і не було масу. Нестандартна. Ми просто говоримо, що трактор може працювати в будь-яких режимах. Що і в тому, і в тому. А 6 корпусів тягне. Не важко йому? Не. Взагалі ні. І це глина. Тут така глина, що Сашко тік-ток веде. Він вам відео покаже, яка тут глина. Тут просто... Тут є, що подивитися. Тут є чемодани, знаєте, а тут сосиски. Чи як там змії такі, пітони. Тут з Оренка дуже цікаво. Цікаво було те, що відокремлена ванна для гідравліки. Спочатку це розумілось плюс для того, що у нас все обладнання було старе. Розуміло, що це буде якась менший ризик пошкодити масло в коробці. Але побачили ще інше. Виявляється, що в коробці масло міняється кожні 2000 мотогодин в коробці. А гідравліці? Півтори. Просто в коробці за рахунок того, що немає доступу до іншого масла. Сносу, до зовнішнього середовища, так. Так. Збільшений регон. Підресорена передня і кабіна комфортніша. Оце перше, що було. Бо сіятись на тут є 1221 МТЗ, це трошки по-іншому. Трошки по-іншому. Ну і плюс розуміли, що будемо переходити не в точне землеробство, а в елементи точного землеробства. І автоматична гідравлічна підрулька свої плюс дає. Я пам'ятаю, як перший раз сіяли буряк на ньому. Це є оператор, який сіє буряк ціле життя. Він каже, перший раз сію буряк і дивлюся назад, а не вперед. Бо це ж переважно, ви знаєте, буряк сіяти, там треба око з нічним баченням, одне з інфрачервоним, друге знає, щоб тільки рівно посіяти. А це він сидів і дивився назад на сівалку. А трактор гонь довго, там десь кілометр, правда? Трактор їхав прямо, він сидить і каже, перший раз в житті дивлюся на сівалку, а не вперед. А трактор собі тихесенько їхав. А на МТЗ не було підрульки? Ні, на МТЗ це трошки інше. Не та історія. Ні, ви що. Що в ньому є хороша пневмосистема, це взагалі шикарно. Дав компресор, можна його обдути в полі. Так само десь щось підкачав. Сам себе обслуговує. Сам себе маєш обслужити, по суті, не залежиш ні в кого. І є ще одна штучка. Пробували хлопці, є зимою. Ну, це вже зими не такі. Треба це його там рекламувати вище. Та. Підігрів від 220 вольт, підігрів. Двигуна. Так. Шнурок в комплекті. Ви пробували? Хлопці пробували. Пробували? Так, я зараз пробували. Так? Так, хорошо, воно там як чайник шипить, ріє масло. Ну там тен стоїть всередині, так? Так, так. В тен, я так розумію, внизу в цьому піддоні стоїть тен і нагріває масло. Були мінуси, ми саме тоді починали орати. І думаємо, попробуємо, як воно, так? Хорошо, хороша штука. Тут досить цікава програмка є, Valtra Connect, де в тракторі стоїть карточка мобільного зв'язку. Вона на 5 років при покупці трактора перекидає всю телеметрію в систему і все видно. Я хлопцям дзвоню, кажу, що щось помилка, бо зразу на телефоні пік-пік. А воно одразу вам приходить? Моментально, так. Застосунок мобільний? Мобільний застосунок, безкоштовно. Я розумію, що це і вигідно самому виробнику. Вони розуміють, що ніхто туди нічого не лізе, не всує. Так. Ти по телефону бачиш все. Обороти, температуру, швидкість, всі датчики, критичні датчики, воно все. Вона головне швидкість показує, що сівалкою не... Не будеш ганяти. Що, не 15 кілометрів дали тиш, так? Ти щось не так зійде, питання не буде, що не треба. Вам то що, вам гектари треба, так? Пропозиція до... Сюди, покажемо. Пропозиція до АКО, щоб зробити якусь зворотню зв'язок. Що там, якщо жене, щоб на телефоні натиснув, а там якась... Ау, тут в цьому... Так, в цьому тракторі крісло підігрівається. Також є цікаві історії, як підігрівається крісло. Можна включити комусь? І забути виключити. Крутися. Дує холод. Кондиціонер холодом. Людина не розуміє, що сталося. Це реально є за подогрівка. Це був такий жарт маленький. Забули виключити. Спина мокра, а тут вуха відмерзла. Що таке? А гріло добре. Гріє. Гріє добре. Я так розумію, що це версія, як це, шведська, так? Там, де холодно. Там, де дуже холодно. Гріє дуже добре. І так... Повсюди.
До речі, да, він дуже швидко, це як були холода, дуже швидко в салоні нагрівається. Дуже так. Так то. Чи є різниця між тим? Ні, я маю на увазі з іншими марками. А. З іншими марками тракторів. Тобто система клімату працює, да? Система клімату. Да. Скільки цей вже напрацював мотогодин? 2400. Це за скільки? За 2 роки? Ні. Три. Він в 20-му році прийшов. В 20-му році. 20-му? Ну, 3. Да, 3 роки. Цей рік вже не працював особливо. Так. Да. А той півтора за 2, так? Да? Що його в 2022-му нам пригнали. Ну, він у плузі нагоні. Але той, так, да, більшість в нього горанка на тому самому тракторі. А цей з чим працює? А це ось до його. Перегрузчик, розкидач і цього. Ага. І оприскування. Оприскування, так, так. Да. Цікавий трактор. Цікавий. Сам їжу, ніколи на трактор не лізив, це перший трактор, на якому почав їздити. Ви чи не хлопці не люблять якесь іде? Ні. Дивіться, трактор як машина має бути закріплена за одною людиною, це набагато правильніше. Так як жінка. Так. Бо то щось тоді вже то не трактор. Це якось по-іншому можна назвати. За що то цей пневмощитель тормозів? Хороша є фішка. Аварійний тормоз на ньому, на крилі. Тільки торкнув. Так, тільки торкнув, можна вилетіти. Попробуємо? Так, хорошо. Колом? Зразу? Тільки не спів торкнути колом. Так. А я... Хорошо. Тільки якщо пробуєте, то пробуйте на малих швидкостях, бо мені трохи больно. Ну, а перегрузчики ж теж підключаєте через... Так, через ПІМ, так, через ТОВТАК, так? Це дуже класно. Перегрузчика так і ніхто не тримає. А, плюс він ще тягає розкидач. Гною, ну, роу, але ми ним розкидаємо дефекат, ми зменшуємо кислотність ґрунту, то ми дефекат розкидаємо, там стоїть зелененький роу, також гарно. І РТК допомагає не перекидати. Це бо... радянський розкидач якийсь, старий? Радянський, відновлений мелітопольський, новий. Всі радянські поки що, ну, плануємо взяти якогось кращого. Що, дефекат допомагає знизити кислотність, тому що є різні думки? Суттєво. У нас тести по дефекату з 18-го року, відколи ми тут є. Ну, відколи я пам'ятаю, хлопці, напевно, до того також робили. Суттєво допомагає. Рекомендації дуже в різниці від мінімальної і максимальної норми. Це треба дуже вважати. Ну, я знаю, що точно тона 2. Не зашкодить. Власність на землю кардинально поміняє підхід до вирощування. Він стане ідеально правильний, бо то воно вже буде твоє. А тут ми завжди в компромісі. Завжди в компромісі. Бо інакшого виходу немає. Тут економіка бореться з правильністю. Ну, здоровий глузд, звичайно, що виграє, але ще має вигравати економіка, бо все-таки все, що працює, має приносити гроші, прибуток. Головна будь-яка ціль – принести прибуток. Бо все-таки пайовики і орендна плата на місці не стоїть, вона має підвищуватися. Стояти я не знаю, може в деяких господарствах стоїть, ми стараємося по можливості піднімати. От ще розуміємо, що треба підвищити парк обов'язкового автомобіля для власного забезпечення. Ну і комбайна. Бо комбайн старий, то ще треба комбайн обов'язково. Що зробити з комбайном? Бо все-таки найняті комбайни добре, але бачимо, що господарства, які наймають комбайни, отримують нові бур'яни. Бо комбайн він не може працювати в одному місці. Вони, звичайно, їздять повсюди. А все-таки бачимо, що думаю, що і до нас добереться проблема з волчком і проблема з ваточником і з амброзією. Поки що у нас не сильно, але я бачу, що з підвищенням температури воно у нас все одно. Нас дожене. Мігрує. Комбайнами. Комбайнами дуже швидко. Комбайн починає з півдня, і поки він дійде до верху, він залишає все. Шлейф. Так. Да. А сонячник, така культура, що в цьому регіоні показує себе досить прибутково. Не сильно вистрілює, не сильно просідає, але прибуткова. А вовчок на сонячнику – це проблема. Всім говорю, що точно землеробство все добре, а перше, що зробіть аудит своїх земельних ділянок. Дуже цікава інформація. Це від цього, це база. Ви ведете це в одній програмі якісь? Ведемо, користуємося окремою програмою Вінницького підприємства.
там зведені наші всі кадастрові, кадастрова карта, плюс з неї я витягую межі полів. В цьому році спробуємо, щоб межі полів ідеально сходились з кадастровою картою, щоб зрозуміти, наскільки ми недоотримуємо, недообробляємо землі, то, що орендуємо в пайовиків. А я думаю, що в кожного є таке питання, проблема. А що думаєш, що це варіант, що недообробляєте? 100%. 100%. Під лісами, під посадками просто дико. Скільки забрано? Ну, ви ж не даремно таку машину взяли. Ця машина за перший рік розчистила, ну, десь 6 гектар. А 6 гектар, так, це ж не на рік, це вже 6 гектар на постійно. А до цього вони рахувалися у вас як просто в гроші? Ні, ми за них платили гроші, але ми порахували площі засіву фактичні до кадастрової карти і зрозуміло, що є проблема. Тому це... Якась різниця в цифрах? 10%. Ого. Мінімум. Це багато. 10% – це мінімум. Це зараз стало. Це до хрена. Ти... Якщо, ну так, я ж тобі говорю. Тут машина окупилася зразу ж. Якщо 1600 гектар, там 160 десь в повітрі. Ну, рахуй тако, якщо добре, то 5%. 5%. Все одно. Це дуже багато. Це дуже багато. Але вони перекривалися то, що всі ОТГ дають в оренду дороги. Правильно? Ніхто ж не рахував, що дорога – це додаткові гектари. Всі рахували з поле. Прорахували з поле, з поля забрали з дороги, які орендуються напряму в ОТГ і платяться йому гроші. І зрозуміли, що їх недостачі гектар, і ще й суттєво. А дороги суттєво також. У нас на наше господарство, якщо не помиляю, щось 17 чи 18 гектар тільки доріг. Проєктованих доріг. Проєктованих доріг. За які платимо соцугода, ми платимо з неї гроші. Але просто воно ж рахувалося гектарами. Але якщо їх забрати... Вони платять кошти, якщо вони проєктовані дороги? Дивися, вони належать ОТГ. Ну вони ж не винесені в натуру, тобто їх фактично якби... Вони виносились в натуру, коли розподілялись паї. Це так, звичайно. І вони зараз є, по кадастровій карті ці дороги є, і за цю площу ми їм платимо гроші. Не в проєкті, вони були винесені в натуру. Зараз кожна людина, яка виносить ділянку в натурі, їй обов'язково ще вибивають цю дорогу, щоб було. Ну по факту її вже ж немає. Є, в них свої кадастрові номери, вони є. Вони всі інвентаризовані, правильно інвентаризовані. А це суттєва кількість. Ми рахуємо, ми боремося тут десь зменшити норму, доброго зменшити, а пролітає скільки гектар. І плюс ще точність навігації потрібно, коли паї забирають. Переважно люди забирають ці паї всередині поля. Тяжко їм не сипанути туди доброго, а зараз вже трошки легше. Ти об'їхав, він туди просто не кидає добре. Хоча там говорять, що має бути закон про консолідацію земель. Ми всі надіємося про нього, але поки що його нема. Ну а якось ви ж між собою якось теж домовляєтеся? Дивіться, тут питання таке, що людина в будь-який момент може сказати, це моє. То, що ми акт підписали... А їй дають якраз там, де вона виділена. Вона має своє. Вона з початку при розпаюванні, вона володіла своєю ділянкою. За кожною людиною закріплена своя ділянка. В когось в центрі поля, в когось при дорозі повезло, в когось ярку не повезло, самі розумієте, але це її. Зараз чули, що має бути закон про консолідацію земель, досить цікавий закон. Якщо на полі ти володієш, ти в оренді маєш більше, ніж 50% паїв, раз на 5 років ти можеш зробити консолідацію. Тобто всіх пайовиків, які в тебе шахматкою, зігнати до дороги, поміняти правильно власність, це все міняється в реєстрах. І раз 5 років їх всіх до дороги, щоб кожен собі мав нормальний заїзд. Бо їздити по полю – це також проблема. У нього пай посеред поля, повірте, він не користується тою дорогою. У нього дорога кожен рік по-різному. Він то так, тобі то так, то напряму. А що ж напряму не поїхати? Я це ж десь... А хлопці, всі колії дуже чуються на полі. Особливо при оранці. Питання з підвохом. Що ламалось? 2400 мотогодин. Ламався задній хвостовик мінявся. Але хвостовик мінявся, я думаю, 150 на 50. Тому що хвостовик зразу був замовлений на менший ВОМ. Є два види хвостовиків. Є підсилений фендовський і є менший. Ми для цього мульчувача хотіли поставити сильніший. І ми його витягнули. Ну, ми його тяжко ще й витягали.
це питання. Якщо б не витягали, може б і не поламалися. А ми дуже цікаво витягали. Трактор перевернутий і манітушка як за хвіст тягне. Як зворотній молоток, так? Не, нічого не помогло. Тут було таке, що... Якраз привезли розкидача, пам'ятаєш? Так. Там привезли розкидача, розкидач був вже готовий на інший хвостовик. Ну і сальник з правої сторони потік. Там. Передній, правий. Але це все чу-чу-чу в час гарантії. Таку. І два клапани на нав'язку. Блокувало нав'язку. А на нав'язку які клапани? Електро. На розподільнику? Да. Ага. Клапан. Що ще було таке? Слава Богу, Мішу. О, і фігова дизелька. Замерзла. Ну це мій ганч, це не трактор. Трохи фільтр став біліший. Запарафінився. Трішки. А так, двигун, коробка. Взагалі ніяк питань не було. Ми думаємо, що це що зарання, доняльню. Да, це ще нові трактори, але думаємо, що проблем ніяких не буде. Цікаво, що досить на низьких оборотах працює. На низьких? Так, порівняно. Порівняно з кейсом. Ну, а скільки це, які обороти? Ну, 1700 на 1600 у вас. Оранці 1600, 1700 – це стабільний оборот для нього. Ну, а чого ви думаєте, що це низький? Бо на кейсі, якщо не помиляюсь, 1800, 1850. 1900. 1900. Так. Ну, так це ж якраз зроблено для економії палива. Ну, просто інші ж мотори. Тут, якщо не помиляюсь, СІСУ мотор, так? Так. Хороший двигун 7,4. Більше літрів, більше літрів. Тут набагато. О, що ще було? О, що ще було цікаве. Коли приймалось рішення про купівлю трактора, вибрався з трактора з більшим літражом. Бо все-таки всі, що пропонували з Puma, John Deere, там, якщо не помиляюсь, 6,8. Ну, тобто такого і класу трактор. Більший об'єм брались. Бо з розумінням, що цей самий мотор стоїть на з більшою потужністю. І ми розуміли, що він ніби як приглушений. Ресурс. Так, ось за ресурс. Суто за ресурс, то ресурс був. Запас, ресурс. Так. Оце тому що було прийнято рішення, ще нагадали, що там було 100% більше мотор. 7,4 літра, шестициліндровий, балами на ньому. Тут варто ще сказати, що двигун гільзований. Він в майбутньому, там, при великих напрацюваннях, він ремонтопридатний. Ці двигуни себе гарно зарекомендували, тому... А який моторесурс даних подвижків? Тому це таке дуже риторичне питання, тут, ну... Це ніхто стільки не їздив. Важко сказати. Ну, в John Deere, наприклад, заявляє 10 тисяч мотогодин. Ну, я б так не казав, бо для будь-якого трактора я б не, взагалі не декларував без жодних напрацювань, тому що це... Під умов праці... Ну, а в кейса каже 10-12. А у нас 9,5. 9,5 і мотор гавкнув. Ось, тому я б не декларував. Так само, як в точному землеробстві, тут речей, які на це впливають, мільйон. Да, а зрозуміти, що реально положили мотор, не знаю. При 2000 моторах положити, це вже треба. Ні. Є спеціально обучені українці. Люди. Це ж... Але українці, так. Да. Для цього є ще спеціально обучені люди на заводі, який його робить. Так, да, що... ну дивіться, факторів дуже багато. Починаючи з заводський брак, паливо, якісь внутрішні фактори там, роботи, там, неправильно підібрані агрегати, там, ну, ні, це фактори, мільйон я факторів, кажу, я обслуговування. Я знаю, що там ще може. Ну, факторів дуже багато. Однозначно. Як його обслуговувати? Складно? Ні. Фільтра, ні, там, ні, повітряння, ні, це все. Після взагалі закінчення гарантії хлопці самі міняють на ньому. Да, взагалі. Да, до масляні? І масляні, і повітряні, ви самі паливні. Так. Ми купуємо офіційні запчастини, а хлопці міняють. Планове ТО, тобто люди повністю самі обслуговують. Ага. Взагалі, бо сервіс то... приїжджає теж в коробці міняти і гідравліка. Чи ТО приїжджає. Далеке ТО, то приїжджає там. Там де складніше. Да. А так то в цьому то самі. Угу. Скільки масла влазить в двигун? 25, якщо. Ні, не 20. 25 не влазить. Не влазить, десь 22 влазить. У вас запас ще. Да, да, да. Дає 25. Ми беремо завжди по 25. Бо ще трохи завжди. Ну, на доливку. І ТОшка робиться при 300. При 300 мотогодинах. При 300, да. За що центрофуги? Центрифуги, так, да, є центрифуга. В ньому стоїть фільтр, центрофуга. А де фільтр? Можете показати, а то ми на пальцях все. Капот відкривається з ключика, як в іномарці. Багажник з ключика і передусім. Ключик дуже важлива частина, так? Давай відкриємо.
Якщо не скриється всі три клієнти. Досвід чинку. Так, о той, да? Це центрифужний. Ага. Що те і центрифує, збільшили не при 250, а при 300. Бо на кейсах у нас заміна масла йде при 250. А звичайний фільтр є тут масляний чи немає? Є. Так. Є. Це додатково. А, тобто? Так. Ото два топливних, а то білий, третій. Ага. Так. Тобто тут фактично два масляних фільтра. Да. Два масляних і три топливних. Тих два є ще ж це не забувати. Угу. Якби. Сепаратор. Сепаратор, так. І ще так цікаво. Коли він забивається, то топливо стає більше. Якщо топливо вже здійснює, ти розумієш, що він забитий. Так якось воно так цікаво візуально зроблено. Якраз і Вальтрі ТО треба. Ми сьогодні мали робити ТО. Ага, так. А повітряний фільтр теж самі міняє. Да, його ж обдувати треба чи не треба? Звичайно. Як часто обдуваєте? Хлопці, напевно, стараються після кожної якоїсь. Дивлячись, в яких умовах, якщо весна пилюшна, то кожен день. Приїжджав сервіс, вже такий пожилий дядько, казав, що вони ще не рекомендують їх бути. Так. Але якщо з розумом, то... Да. Да. Зараз, до речі, на багатьох виробниках фільтра не рекомендують взагалі продувати, тому що там вони спеціальні такі конструкції, що вони навпаки забиваються. Для чого? Для того, коли в тебе стоїть датчик. Датчик спрацював. І... Тут якби два фільтри йде в озвуч. Ось оцей великий і там, що далі маленький. Угу. Ну, по ремонту пригодності гарний доступ до всіх частин. Так, так само ось уровень гідравліки. Мастила в гідравліці. Тут показує, а ззаді в нас показує з тої сторони, там є уровень коробці. Уровень коробці. Ага. А Бобік їздить на ходу? Бобік вже не їздить. Здох? Так, здох. Бобік здох. Це ви цим плугом морите? Так, да, це мальдра його. Ага. Так, а кейс із семикорпусним плугом працює, так? Семикорпусним, так, так. І як, він в нагрузку йде чи легенько? Ну, йому можна і 8 вішати, але він поставив за що того, що в нього корпуса стоїть 50. Він ширше, так? Да, він ширше зробив, тільки менше корпусів. А, це на 50, це 3,50 в нього заклад, так? Так, так. А цей на скільки? На 40. І тоже, той теж велес? Ні, то кумовський. Кумовський. Він стоїть із кевларовими полицями. Ага. Ставили в цьому році на нього леміші Далота від Лємкіна. Сюди? Так, да, вони ж підходять такі самі. Так. 1000 гектарів я не відбирав. Ага. Ніде ніяких проблемів не буде. Ні, таке чого, якщо вони лемкіновські, що з ними проблеми будуть? Взагалі. Хорошо він горе. Багато хто там каже, що Одеса не горе, не горе, правильна настройка і все, він горе. Поставили також, що це ж не було цих нас на ньому. Ага. Замість передлужників. Це угосьйоми, так? Так, так, так. Взагалі шикарно на кукурузі цього року пробували, ніде не забивають, так само і не перекидають. Тут ось знімачі. Так, да. Ну, в них трішки інший принцип роботи, вони ніби такий кут зрізають з борозни. Так, так, він як нормальна швидкість, там 9 до 10 кілометрів, то воно його прямо в борозну все закидає. Угу. Вгорали після мульчера кукурузу взагалі, нігде не забили, вся кукуруза приворона. Тут шлейфів у вас, я дивлюсь, ого. Так. І це технополь червоний? Так, да, так, да, це все технополь. Ага, це новенький вже. Так, да, новенький. Да. Ще не пробували? Не пробували. Скільки це він метрів? 9? 9. Взяли з запасом, бо, тому що ви казали, що вони 12 на вальті. Ага. Воно й потягне, але взяли з запасом, бо, тому що в нас важка земля і горбки. Ну вже пора, ми їхали там біля поля, то вже починає вже пересихати вже навіть. Так, вже грудочка сухенька. Да, вже пересихати навіть починає. Вже пора. Зуби
них, звісно, такі. Вони, мабуть, навіть і не відтягуються ці зуби, так як на обичних боронах. Mm-hmm. Таке він, якби... Як попробуй та побачити. Да, побачимо. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Що поділились. Дякуємо. Своїм досвідом. Таких господарств, де є такі цікаві машини, що треба пошукати. А ще й технома цікава. Технома повністю скинуто все обладнання техномівське. І поставлено арагіське пофорсуночне відключення на ісобасному блоці. Трімбловські хлопці ставили монітор, який гідравлічно керує, і технома ПРТК їде гідравлічно. Цікаво. Також.